білоруси і росіяни практично один народ, так заявив Олександр Лукашенко у Кремлі. Він уже вп'яте за цей рік навідує Володимира Путіна. Самопроголошений президент Білорусі пообіцяв затвердити так звану дорожню карту інтеграції із Росією вже у жовтні. Але спершу він розраховує на ухвалення 28 спільних програм. Це буде прорив. Прорив во многих сферах. Более трех лет назад мы начали эту с вами работу, поставили задачу перед правительством. И я надеюсь, успешно мы решили эту задачу. Білоруські опозиціонери раніше неодноразово називали цей візит небезпечним для країни. За їхньою інформацією, зараз у Кремлі практично відбувається поглинання Білорусі Росією. Радник лідерки опозиції Світлани Тихановської не виключає. В дорожніх картах, про які говорив Лукашенко, йдеться про єдину для двох країн валюту та навіть часткове об'єднання силових структур.